Авіабомби скинув ворог на Херсонщину. Керовані боєприпаси скинули з винищувачів. Про це повідомили в військовій адміністрації Херсонської області. Зокрема, три бомби російська авіація скинула на кізоми з Білозерської громади. Попередньо обійшлося без жертв. Інформації про руйнування на тепер немає. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Олександр, вітаємо. Да, вітаю вас, студія. Отже, ми знаємо, що Росія випустила 500 снарядів, і, зокрема, відомо про руйнації зернового терміналу і суднобудівного заводу. Росіяни мають традицію стріляти багато разів в ті самі місця. На вашу думку, з чим це пов'язано? Ну, тактика росіян – це терор відносно мирних жителів Херсонщини. Вони хаотично обстрілюють цивільну інфраструктуру. Лише, я думаю, з однією метою – вбити більше наших людей і знищити цивільну інфраструктуру. Інакше логіку цих обстрілів пояснити не можна. За ці вихідні, за 8-9 квітня, російська армія 149 разів атакувала Херсонщину, випустили майже 1000 снарядів, гатили з різного озброєння. Херсон атакувала 11 разів. Продовжували бити по Херсонщині з авіації. У Бориславі керованими авіабомбами зруйнували елеватор. У селі Львово пошкодили адмінбудівлю та близько 5 будинків місцевих жителів. Також ворожа авіація била по селах Ольгине, Новобориславе та, як ви казали, вже Кизомис. Дивом, на цих вихідних постраждалих серед мирних жителів Херсонщини немає. Сьогодні зранку Росія завдала чергового терористичного удару, обстріляли медзаклад у Херсоні. Через ворожу атаку у лікарні пошкоджено вікна, на щастя, також серйозних руйнувань та постраждалих немає. Пане Олександре, так якраз хочеться перепитати. Ви говорите про хаотичні обстріли, проте тут перепитуємо вас. По зернобудівному заводу, по зернопереробному заводу раніше прилітало і безпосередньо по цьому медичному закладу. Тут вони стоять споконвічно на Херсонщині по 50-60 років? Чи все-таки за старими картами там землі Міністерства оборони, можливо, раніше були? Бо якраз можна росіян звинувачувати в хаотичності обстрілів, але періодично вони продовжують настирливо потрапляти туди, де були колись території Міністерства оборони. От безпосередньо на Херсонщині це має місце чи ні? Заводи там були споконвіку, ці території не мають. Тобто тут у вас немає таких об'єктів, немає, до яких вони чіпляються. Угу. Зрозуміло. Точно немає. Да-да. Угу. Там, просто, як і було, там і був суднобудівний завод завжди. Ніякої військової інфраструктури там не було. І щодо зернотоку, також це новий зерноток, який ніколи з військовими не тоді був відразу пов'язаний. Вас запитаю, новий зерноток, напевне, він приносив певні кошти області. Зараз це приватний бізнес, цей зерноток належить приватній якійсь компанії. Хто буде відшкодовувати безпосередньо ці втрати? І чи можуть вони розраховувати на певні субвенції від області? Чи ні? Область може зараз лише покривати якісь соціальні витрати. А приватному бізнесу, хай тому, який і платить податки в область, ви допомогти нічим не можете. Поясніть, яка тут субординація і види допомоги? Зараз це підприємство не працює, тому що воно знаходиться на лінії розмежування з російським агресором. Зараз цей елеватор, ну саме цей елеватор не працює. В той же час держава, ми фіксуємо це все. Зараз співпрацюємо з бізнесом, а подальше, я думаю, буде відшкодування цих збитків. Зрозуміло. На зараз відшкодувань приватному бізнесу немає. Зрозуміло. Дякуємо за це питання. Пане Олександре, якщо говорити про підтримку населення, на які види допомоги від військово-цивільної адміністрації можуть розраховувати різні групи херсонців? Ну, в Херсоні діє програма «Соціальний захист», у рамках якої херсонці, котрі постраждали через агресію РФ, можуть отримати адресну грошову допомогу. Ну, зокрема, оформити її можуть поранені цивільні, а також родини загиблих херсонців, як і цивільних, так і військових.
У березні розмір грошової допомоги було збільшено. Нині херсонцям, котрі дістали поранення, виплачують 20 тисяч гривень. Це дорослим 30 тисяч для дітей. Розмір допомоги на поховання 40 тисяч. Вже 2,6 мільйонів гривень виплачено мешканцям міста Херсон. Документи на оформлення такої допомоги можна подати, як і в управліннях соціального захисту населення, районних у місті Херсоні, а також у ЦНАПах. Зрозуміло, ми можемо сказати зараз, що все одно Херсонська область виживає за рахунок гуманітарної допомоги і соціальних виплат від держави. Чи це буде неправильно? Це правильно буде. Це буде правильно. Я хотіла згадати вашого попередника Ярослава Янушевича. Коли ви зайняли цю посаду, яку зараз ви маєте, ви обіцяли поділитися даними аудиту щодо того, як розпоряджався коштами ваш попередник. Тому що остаточні крапки не розставлено в історії витрат на неякісну амуніцію для ТРО. Зараз я не буду повністю нагадувати цю історію. Ми можемо зараз вже говорити про наслідки перевірки, чи цей аудит ще триває і ви потім поділитеся результатами. Дійсно, ми провели вже аудит в департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи, під час якого перевірили ефективність використання бюджетних коштів при закупівлі цієї форми. Вже результати цього аудиту передали до обласної прокуратури, Нацполіції, управління стратегічних розслідувань та Південного офісу Держаудитслужби. Наприкінці лютого за цими фактами вже в ході цього аудиту прокуратура Херсонщини розпочала досудове розслідування за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, це розтрата чужого майна. Нині розслідування це триває. Про всі зміни у цій справі буду обов'язково повідомляти окремо. Окрім цього, ми ще провели два аудити, вже встигли. Перевіряємо використання коштів, виділених на відновлення критичної соціальної інфраструктури. І у департаменті, другий аудит, департаменті з питань також цивільного захисту оборонної роботи, перевіряємо використання коштів обласного бюджету, виділення на придбання системи відеоспостереження та централізованого оповіщення. Матеріали цих аудитів також передали правоохоронцям. А придбання відеоспостереження – це про який період йшлося, що ви перевіряєте ці процеси? Це теж йшлося про попередній рік? Так, да, це було в грудні минулого 22-го року. Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію. Пане Олександре, ще одна не менш важлива тема – це повернення депортованих дітей. Скільки юних жителів Херсонщини вдалося повернути додому? Ну, дивіться, сьогодні вдалося повернути ще 24 дитини з Херсонської області, котрих незаконно утримувала Росія. Зранку сам зустрів їх вдома на Херсонщині з подарунками. Поверненню цих діток ми завдячуємо організації «Сейф Україн». Це вже не перше, що вони нам допомагають. Зараз вже вдалося повернути 51 юного жителя області. А крім цього, це сама організація «Сейф Україн». Крім цього, раніше ще вдалося повернути ще 32 дітей. Це 15 вихованців Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації. Їх вдалося повернути завдяки співпраці з волонтерами з США. Ще 16 діток незаконно депортованих до РФ вдалося повернути додому завдяки працівникам служби у справу дітей Херсонщини саме. І днями завдяки співпраці з Офісом уповноваженого з прав людини вдалося повернути вихованця Олешківського дитячого будинку-інтернату. Його також 17-річного Артема незаконно депортували звідки до РФ, потім до Криму, згодом до Скадовська повернулась. І зараз хлопчик зі своєю бабусею евакуювався до більш безпечних регіонів України. Угу. Нині нам відомо ще про 245 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Також ще 21 дитина знаходиться тимчасово окупована в Криму або Росії. Зрозуміло. Ну, для нас дуже важлива кожна українська дитина.
Так, і всі планують повернутися додому. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був наживо разом з нами.